Ух, Дніпро, Дніпро чекає. Танюша, як настрій? Я тебе відчула, як за хвоста так отільки щень. Так. Да. Ай-яй-яй. Доганяв, блін, з третьої покльовки, навірно. Подивися, що в мене трапилося в носки. Опа. Єсть, друзі, рибка. Готуємось на рибалочку. Танюша прив'язує у нас повідець із флюрокарбончика. Доброго ранку. Я ще трохи не прокинулася. Холодно, плюс один зараз. Ух, Дніпро, Дніпро чекає. Вранішній Дніпро, води дуже багато, тут зазвичай ще метрів 15-20 пляжу є, а там сонечко сходить. Так, народ, дістаємо нашу суперкоробку, аж три засіпки, я не знаю, що тут ставити, десь будемо 28 грамчиків щось таке пробувати, можна, я думаю, почати з Вестіна. 24 грами. Ну хай, поставимо 24, подивимося, як воно буде тонути, а далі буде видно. Танюша, як настрій? Все-таки спадки хочеш? Я ж казав, поки холодно, давай, будемо вдома. Ну що, друзі, савада до 28 грам, 3 метри, фартранчик. Чотирьохтисячний. Погнали. Тут мілко, я не докину ніхера. Ні до кудова. Риба, друзі. Є перша покльовка, так. Неочікувано, мабуть, навіть десь, та другий закид, мабуть. Ху-ху-ху. Капець, капець. О, ну прикольно, прикольно. Відчуття, відчуття гарні, те, що треба. Опа, ого, таке щось пре там кудись, ого. Пфф. Щось там, друзі, цікаве взагалі. Ой. Давай, виходь. Он наверх піднявся. Він якось, мабуть, бородою придавив. А у нас Танюша з пацаком. Дивіться, яка молодець. О! Клас. Я не докидаю, то хоч повитягую. Кстати, він недалеко взяв. Недалеко? Ну, десь на середині проводки. Так що. Дивіться, друзі, який красень. О, оце да, оце да, оце судачина. Ох, що там у нас? Вестін, натуралка, ну бачите, він на нього так трохи ліг. Придавив. Ну але, перша рибка є, блін. Оп. Така приманка. Слім 10 сантиметрів. І судачок. Красивий, він такий, великий. Да. Рибка гарна. За кіло десь. Така на нього морда цікава. Ох, ну все, фотосесія буде. Сьогодні, до речі, тестуємо нові шнурочки від Азура. Це будуть чотирьохжильні шнури. Червоного кольору.
От, ну подивимось, як вони будуть працювати. Ми сьогодні тоненьке намотали. 0,4. Який 0,4? 0,6. Це в мене 0,6. І в Танюші 0,8. От. Ну і подивимось, як воно, по-перше, буде, як буде ловити з тонким шнуром. По-друге, ну як вони взагалі себе покажуть. Зараз хочу спробувати поставити джиг-ріг і грузок побільше. Ну і подивитись, можливо, краще буде летіти. Так, нам треба джиг-ріг. Джиг-ріг 30 грам. Як паличок, мабуть, 30-ок нема. Є десь там по 50 у мене. От, і можна приманку спробувати також поставити, яка буде менше парусити і далі летіти. Це он такий Вестін твістерок, який непогано вже себе проявив по судаку. Да, друзі, джиг-ріг і твістер то однозначно далі полетіли. Наскільки далі, не знаю, але результат одразу помітний. Рима. Є, друзі, ще покльовка. Це, до речі, взяв здалеку. Блін, зійшов. А, сход. О, у мене була покльовочка. За хвоста, за хвоста. Капець. Тупо я тупо відчула, як він за хвоста, так от якийсь шинь. Да. Бачите, ну Танюша прикусив судачок. Ну, бачу, вже діло є трохи. Та що, діло буде, коли я його в руках подержу. Ну. Ай-яй-яй. Це тому, що у них довгі хвости. Гарна покльовочка, тільки що було такий чудовий тичок. Ну, в принципі, недалеко, ну, десь, мабуть, під бровкою. Ох ти! Опа! Хорош, хорош, так цапну. Опа! Є, друзі, гарна покльовка така з ударом, блін. Ух. Клас. Та. Не будемо спішити. Потихеньку, потихеньку. О, Танюша у нас тут як тут. Що мене прошлий раз навчив. Ще досі очі лікую. Ну так, да, зараз покльовок. Далеко взяв, так? Да? Та ні, десь так на середині. Ой, ти що його захвостав? Ні, так він з ударом, я не знаю, що він там. Не успіла відплити. Луснув він хорошо. Не знаю, що він, чого він за хвоста. О. Такий невеличкий. Так, народ, ось такий у нас судачок. Зараз ми його поміряємо. По правилам у нас є лінійка. Ось нарешті з третьої покльовки, блін, розловив цей твістер. Але бачите, на нього клює 100%. Бултіз. Твістер Бултіз – це новинка взагалі. От і єсть. Так, тепер рулеточка наша. Де тут сантиметри, тут дюйми. Так, оп. Нема 42, а 40 сантиметрів. Тому рибку відпустимо зараз. Ну, але все одно приємно. Я, чесно, до останнього був впевнений, що він клюнув в рот, тому що з такої була подача гарна. Ось, але... Красавчик. Клас. Так, судачок. Гарненький. Біжи. Чікс. Все, пішов. Красунчик. Та ти дивись.
Капець. Доганяв, блін, з третьої покльовки, навірно. Я вже думав, чи показалось, чи що. От. Я вже думав, чи хтось перекинув, то раз, тюк, тюк, тюк. З третього разу тільки добрав. Щось таке. Щось цікавеньке. Та що, я все. Я кидаю, кидаю, не докидаю. Головний напарник, помічник. Опа. Помаленьку, помаленьку. Опа. Так, ось піднімаємо. Піднімаємо. Де там воно? О. Єсть. О, хорош. Це вже красивий. Це вже красивий і все. Далеко клюнув, да? Та ні, десь на середині проводки три рази клював, прикинь, отак от тюк. Я вже думав, спочатку мене хтось перекинув, потім тюк. І так різко, думаю, непонятно, потім бух. Ой, дивись, що це в нього на хвості. Єсть, ратушка. Капець, диви. А, це три рази вона відпала. Це, мабуть, вона цей. О, дивіться, народ, який красунчик. Ну, цього навіть можна не міряти, цей такий явно. За кіло. Ось наш джигріг і твістерочок. От 7 см твістер вестін, блін, ще й кольор кислота. І бачите, я собі теж поставив. Який красень. Дуже гарний судак. Ну це бомба. Я сподіваюся, там на камеру видно, як він тикав, нас доганяв. Ну дивіться, народ, цікаво, у нього повна паща ракушки. Я витягнула. Ось, ага. А там ще є? Да, там а що, він, хіба так вони їдять? Ну, ракушку він їсть. Чого ж судака на ракушки ловлять? Тому що він ракушку їсть. Я думала, їсть, що вони хоча б відкриті. Так, наглядний мають приклад. Ну, під тою стороною. О, щось є, мабуть. Добре, блін, зійшов. Когось на бровці, когось трохи зачепив, зійшов судак. Сидить. На бровці десь. Я сьогодні на прийомі. О. Да. Ну, видно, теж якось придавив, бо він так он іде. Так он щось якось іде. Странно. Риба єсть. Клює боком. Тільки не клює. Нормально. О, маленький. Невеличкий. Це вже другий, ну якраз цей з ближньої бровки. Десь, коротше, це ближня бровка, і перед цим там також судачок якось придавив. Ось. Це такий, бачите, невеличкий, але все одно. Ну, видно, що вони цікавляться цією приманкою. Може щось поміняти треба. Все, біжи. О, у мене риба. Як... Блін, зійшла! Ну що це за фігня? От єдина покльовка і та зійшла. Десь на... Там десь під бровкою, так? Прямо на бровці, да? На бровці. А, оце під бровкою. От зараза. Мало того, що, блін, з чого він, слухай, набирає, це добре. Я прям стою вже в воді. Не заходь у воду. А от фігня собача. О! Риба? Да. О, дивіться. Опа! Так, я тільки закинув, ну нічого, хай там лежить. Підемо, допоможемо Тетянці. Ух, як виважує. Молодець.
який сьогодні, мабуть, пасмурний день буде. Але зараз затишно. Вон там хтось сидить навіть, нічого собі. Хтось невеличкий. Але все одно. Хоча чого невеличкий? Очень даже нічого. Гарно сюди. Очень даже за кіло. О, да. Це за кіло. Блін, сюди. Я так рада, наконец-то. Я ж ніфіга не докидаю. Мало того, в мене, блін, чобіт біжить. Я стою вже, думаю, да ну якого чорта я ще сюди приїхала. Да, минулий раз, да, блін. Я минулий раз не могла взагалі нікуди докинуть. Минулий раз я ще захворіла, оце приїхала, в мене хворе око, яке я антибіотиком капаю. Та ні, що в тебе кожен раз нові якісь приключення. Ну, такі приключення. Подумаю, що я тебе заставляю силою їздити на рибалку. О, диви, в нього довалилася ця. Ага, приманки. О, время моє достало. Я бачив, він в рота був. Так, в рота. В рота клюнув. В рота, в рота. Тільки що засікся так, з краєчку. О, перший Танюші судак. Должна ж мені бути якась винагорода, що я дарма рано вставала. Це гарний такий, сильний. Я рада, що я наконец-то відкрила по-людськи сезон судаків. Джихріх, маленький твістерок, і діло є. Ну, помітно, що краще летить джихріх і твістерок. І всюди поміняв, шнур поміняв. Саме найменший розмір. А ну да, і шнури ж у нас же ж нові сьогодні. Так, взагалі, ну реально гарно летить. Даже я зі своїм суперзабросом на 20 метрів і то кудись задокинула. Ну, все сфотографірую мене. Ось, також цей твістер, інший колір. У нас просто їх лишилось по одному штуці. Я, до речі, більше такі кидала. Ото за більше в мене була покльовка. Ну, я прям відчула, що воно за хвост дьорнуло. Видно, щось невеличке. А цей, бачу, зачепив. Ось. Так що, прикольно. Треба замовляти обов'язково ще. Тому що я ж кажу, я взяв, ну чисто спробувати, дивлюсь, прикольна новиночка. А ну на щуку я брав, чесно скажу, брав на щуку. А воно он ловить судака. До речі, ну що стосується шнурів, то перед цим, мабуть, ми ловили там на одинички. А сьогодні оце я ловлю на 0,6, Танюша на 0,8, то ну звичайно, що закид набагато краще. Ну, плюс приманку треба підібрати таку, щоб летіла гарно. Тому саме я твістер ставлю. От. І, ну, і джихріх. Без нього нікуди. І тоді, ну, закид значно далі. Ну, тому що я ж кажу, в мене покльовки. Ну, в принципі, недалеко є там. Бровка така жорстка є. Але були і прямо на самому-самому викиді. Да. О, Котя, диви, в мене ще один. Да? Ото ви не йдіть, постійте, ви мені А, зійшов, зараза! Зійшов? Зійшов! Танюша, що таке? Плюс один перетворилося, не знаю, скільки, до мені вже дуже жарко. Капець, подивися, що в мене трапилося в носки. А, капець, пробила десь. Десь пробила, пробила чобіт. Пробила чобіт і не зрозуміло, де і коли. Що минулий раз. Минулий раз, ось воно. Ага. То я пам'ятаю, ти колись давно пробила, да, просто ну, ми мене, його не заклеїли. Я ж минулий раз стояла ну, в воді текло. І, в принципі, завжди стояла в воді. Зараз щось пішло не так. А ти роздягаєшся, це вже стріптіз. Ні, це не, сьогодні не стріптіз, сьогодні одні штани я ставляю. А, мене а в тебе ще штани і підштанники. Ну, вночі був взагалі мінус, холодно. Вранці це був плюс один. Ну, в день буде плюс 10. Краще бути, краще, знаєш, пар костяні ломи. Так що ми в костюмах? Коротше, наш флагман, де ми сезонні костюмчики. Ну, нормально, вони з утеплювачем, то холодно не буде точно вже сьогодні. Ще в день обіцяють вітер, може я ще назад одіну. Ну, побачимо. Риба? Так. Да. Ще з такою покльовкою толковою я спрокинулась. Не махай головой, нет, ты должен быть дома. Ходимо до Танюши. Дивіться, вона поставила цей твістерок, блін, оно. Поклевка одна за одною. Капець, а у нас він один. Наверное. А тебе хіба не такий самий? Ні, в мене колір трохи інший. О, це савада до 38. Працює. Треба підійти ближче в воду, як я підходила тобі. Я вже підходжу. Я вже тут. Опа! Дома. Фух. Ну да, вон, дивіться, все. Одразу показую. А то нам щось хтось писав, що у нас підставні рибалки.
Що там приманки, типу, не такі, він одразу показує. Та ладно, вон жінка на прямо в подсадці. Подожди. Ось що з недавнього жінка нам писала, що ми купили, коротше, на базарі цього коропа дзеркального такого, він там 6 кіло з чимось і причепили. Ну це ага. Таке, вон, таке, звісно. Дивіться, як гарно з'їв. От, твістер, бачите, джихріг, тридцяточка. Все там, все там. Ну і он чітко. І так круто, так клюнуло прям тут в таку прямо. Ну ось такий ще один гарний кілушник. Там видно вивісло це. Гачок. Поміняю приманку. Ой, бо бачите, той я змінив цю кислоту, поставив таку більш яскраву. В мене не було покльовки. Хочу гамблірок поставити такий перевірений. Але тут зубами судаковими чебураха щось підзабилось. О, є. Так, тільки використовуйте інструмент, щоб діставати, бо так оцю, цей дріт можна в пальці дуже легко загнати. Під нігтя, ага. Як я собі колись. Кудись під нігтя чи просто, ну. Це якщо вам хтось не признається, де точка судакова, можна під нігтя його загнати. Тоді він все розкаже. Так гарно тяглося. Що ти, Танюша, тут вловила? Самою уловістою бородку, диви. О, це бородка з кабеля. Це нам всі казали, ой. Хто місцевий. Ото, диви, на 40 грам. Секономили. Грузок. Все, дереві застежечка, все бородка як надо. Бородка з кабеля. О. Ось така снасть. А я думала, обріжемо, перев'яжемо. Робоча, бачиться, погризана. Кабель вже обліз весь. Тако це, по 45 гривень. Це, друзі, суперснасть. Типу, скільки там вона коштує. Суперснасть на судочка. Хай буде, нам таке знадобиться. Це все смішно, але в мене тут зачепилося. О, рибка єсть. Опа. Є, друзі, судачок, і так це вже відчувається, що гарно в рота взяв, так як потрібно. Ого, такий в бровку впирається. Опа. Хух, ну прикольно. Бачите, все ж таки гамблірок наш спрацював також. Ну, бо в мене і перед цим була на нього покльовка оце. І тут добрав хтось. О, піднімається потроху нагору десь. Оп-оп. А тепер давить. Головне, що через бровку перетягли. Вже добре. Опа. І з Тетянкиним шнуром, значить. Він принес собі удачу. Ага, так саме головне, що вона стояла від мене метрів 30 туди в сторону, блін. Ну і що? Я б кидаю діляночку ага, туди-сюди, туди. І якось перекинула мене. Все як надо. Дай мені мій шнур, дружок. Та що, тут поки приманку не дістанеш, ти його свій шнур не дістанеш. Ну ладно. Он принес тебе удачу, ты не понимаешь. О, дивіться, народ. О, хорошенький такий. От, будь ласка, фіолетовий гамблер з бльостками. Ну, той самий джихріг, короче. І прикольно, що беруть вони, ну, покльовки не завжди там самого викиду. Якось. А може вже тепліше трохи, вода прогрівається, то і діло є. Ох, на двійничок засів гарно. Ну, це просто, що в одному місці одною приманкою закидали вже. То думаю, треба щось поміняти. І зміна приманки ось принесла результат. Тому що риба є, стоїть.
Єсть, друзі. Клас. Поміняв приманочку. Ух ти, хорош. Почав подалі кидати. І бачите, судочок взяв. Там вже підняли судочка нагору. Він здалеку плив, то він просто і невеличкий. Ну як невеличкий? Що невеличкий? Гарний закілушний судок. Так. Хороший кілушний судачок. До речі, бачите, сьогодні ми підсак вирішили взяти. Не дарма. На чимось, на своїх помилках, як там нам хтось там писав. Ось це такий 3-метровий якраз береговий спінінговий підсак Azura Light Game. Ну, кому цікаво, тому що всі, хтось там пише, у вас відео там багато реклами. Просто дуже часто ми користуємось різними цікавими речами на риболовлі. І такий підсак – одна із них. Тому, кому цікаво, посилання дивіться під відео. Ми, в принципі, завжди залишаємо посилання на всі наші снасті. Отака, друзі, рибка. Приємний, красивий. Бачите, поставив твістерок, почав далі кидати. І результат тут як тут. Судак відійшов. Уже зараз десь там ближче до 11-ї і рибка подалі. Фух, друзі. Ну, рибалочка сьогодні виходить така у нас цікавенька, цікавенька. Бачите, перший раз ми поїхали чисто на розвідку, подивились, де є дуже багато людей, де людей просто багато. Ось, трохи там все проаналізували, підготували свої снасті. І, як бачите, сьогодні вже результат зовсім інший. Ось, тому ось так. Чесно скажу, аж навіть руки втомились оце швиряти 30 грамів. Постійно, то зараз вирішив трохи перепочити, там 5 хвилин. Зараз якраз пару приманочок ще заряджу на дві нички. Ну, можна сказати, вранішній кльов і закінчується, але вже ми круто сьогодні порибалили, там свою рибку піймали, як то кажуть, і можна просто насолоджуватись природою. Я тут на Дніпрі завжди люблю перебувати, навіть якщо не клює, така природа, такі простори, це дуже круто. Ну, тут відпочиваєш і головою, і душею. Не знаю, зробимо трохи огляд снастей. Ну, це в мене коробка нова. Вона, в принципі, в продажу ще з минулого року. Я про них взагалі забув, а це собі замовив. Ну, якраз під таку, під судачка. Бачите, її переваги, те, що вона, в принципі, повністю водонепроникна. Тут, бачите, оце червона гумка є по всій довжині. І три таких застібки є. Вона гарно застібається. І ще я побачив вже в процесі експлуатації, що тут оці, коротше, перемички є. Вони досить високі. І вони закривають під самий верх. А навіть хвостики, отут, бачите, таке часто буває в коробках, отак хвостики, коротше, із однієї комірки на іншу випадають. То коли коробка закривається, бачите, за рахунок того, що кришка тут висока, хвостики у вас отак от не перетискаються. Ось, тому коробкою я дуже задоволений. От. Ну і все, новий сезон судака, нова коробка. Так, що у нас тут ще є? О, це слаги, коротше, будемо пробувати колись на дропшот, може, половимо. Вестін слаг, він там один розмір 6 дюймів. Він мене, бачите, я вже навіть дропшот нав'язав. От то таке. Ну і все, тут, коротше, інші снасті, там силікон вже в пачках, в упаковках. Це взяв дві пусті коробки маленькі, щоб коли в заброд заходиш, щоб там 5 приманок в коробку поклав і все. Щоб нічого, там вейдерси не пробити гачками і таке інше. Риба. Ще, друзі, покльовочка є. Не знаю, що це так, по першим відчуттям, щось невелике. Але чітко в рота. О,
А може щось і нормальне, бо так трохи і починає давити. Так, що на мене пішло, чи що? Мабуть. Щось незрозуміло, мабуть, іде на мене. Хто там такий? Ага. Судачок. Дивіться, яка ще одна рибка у нас. Ну, прикольно, бачите, хоч риба невелика, але гарно так з'їв. Та і по спротиву, в принципі, я відчував, що щось таке невелике. Потім в бровку він так і вперся нормально. Ось, ну, класно, все одно. Ще одна риба, бачите, на віброхвостик, до речі. Працює і твістер, і віброхвост у нас. Ну все, судачок, дякуємо тобі за покльовку. Підростай, біжи. Ну що, народ? Не бавися, тупичка, блін. Мене не сміхають. Що я не розумію, куди ставати. Вона не розуміє нікуди кидатися, нікуди ставати. Ото два судаки якось случайно вообще причепилися, коротше. Щоб так всім случайно чіплялися, як оце мені. Коротше, народ зараз, ну, відійшов судак. Ото і похолодало, і похолодало. Зранку поклював. Не знаю, я навпаки роздівся. Ну, я щас назад буду штани напялювати. Ось. Так що ось така у нас була рибалочка. Бачите, ми трохи вже набрались досвіду, зробили роботу над помилками. І результат у нас вже більш цікавіший. В принципі, цікаво так ловити такого пасивного весняного судачка з дальніх дистанцій. Ось, ну, результат вже сьогодні є. А зараз ми поїдемо смачненько поїмо, бо Танюша мені вже 2 години, і то як кльово, ну такий... Я то як другого зловила, поняла, що все, мені вже хватить, треба їхати їсти. Ще кльов він і був, ну так, потроху затихав, вже мені 2 години голову б'є. Все, ну поїхали. Така твоя судьба. Ось. Так що, ось так, пишіть обов'язково нам коментарі. Чекаємо вашу думку про нашу таку риболовлю. Ось. Все, пока-пока. І погнали далі.